телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 18 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Комп'ютерний томограф відтепер має Коломийська центральна районна лікарня. У приміському Корничі відкрили нову амбулаторію. 8 медалей та звання майстра спорту привезли коломийські важкоатлети зі Хмельницького. Про це та інше детальніше у випуску. Комп'ютерний томограф відтепер має Коломийська центральна районна лікарня. Його придбали коштом держави, оновили і приймальне відділення медичного закладу. На урочистостях були представники влади різних рівнів та медики. Комп'ютерна томографія – це один з основних методів діагностики внутрішніх органів та систем. Загалом комп'ютерний томограф – це великий і більш потужний рентген. Про цей апарат заговорили більш гучно, коли в нас почалася пандемія. Саме тоді хворих і почали відправляти на КТ. Власного апарату Коломийська центральна районна лікарня не мала, хоча саме цей заклад став чи не основним медичним центром, де приймали пацієнтів з коронавірусом. Тепер КТ є. Його вартість – 19 мільйонів гривень. Кошти виділила держава. Це є комп'ютерний томограф 64 зрізів із фірми Siemens. Таких є апаратів тільки два в області. Для чого він потрібен? Ну, ви знаєте, що на комп'ютерному томографі можна обстежувати всі органи. І в п'ятьох пакетах НСЗУ є включена вартість комп'ютерної томографії. Ви знаєте, що от COVID, так? От комп'ютерне обстеження легень. Це є безкоштовно для хворих на ПЛР-позитивних на ковід. Так само у нас є пакет інсульти, хірургічне лікування хворих хірургічним і нехірургічним способом. Тобто у нас є зараз комп'ютерний свій томограф, на якому ми можемо хворим робити обстеження, які попадають, наприклад, з тим самим інсультом, вони будуть проходити безкоштовно. До центральної районної лікарні приїхало багато гостей. Вони оглянули оновлене приймальне відділення та власне комп'ютерний томограф. Тепер Коломия себе позиціонує як медичний центр, і пацієнтами нашої лікарні є не лише мешканці Коломийщини. Тому апарат вкрай необхідний, кажуть у владі. Добре, коли є свято, і до свята є що показати. А ще добре, коли дадуть добру зарплату та добру премію, то я вам того бажаю. Бажаю здоров'я, миру і любові. Потіки отако разом. З усіма зусиллями. Зусиллями центральної влади, місцевої влади, народних депутатів, сам міністрів, ну і саме важне, зусиллями всієї громади ми можемо чогось досягти, побудувати і творити Коломию великою. Дуже сучасне обладнання. І дуже було корисно дуже багатьом людям під час коронавірусної інфекції. КТ – це ще більш сучасне обладнання. У нас є ангіограф, я дуже дякую всім, хто на ньому працює, хто допомагає людям. І ми сьогодні з пані Іриною, коли сюди їхали, я кажу, я люблю щось обіцяти. Бо коли щось пообіцяєш, потім є стимул це робити, тому що ти вже пообіцяв. І ми домовилися, що наступна наша зустріч – це ми будемо відкривати МРТ. Так що ми собі ставимо планку. І ми з цим справимося, тому що у нас є ви. Ми щось придумуємо, а ви це робите. Потихеньку проходить час, і ми приїжджаємо на такі гарні урочисті події. Дуже рада вас вітати і дуже так чуттєво відношусь, коли приїжджаю на Коломийщину, бо ви всі свої, ви всі близькі. Ви та родина, з якою я працювала дуже-дуже довго. Але хочу сказати, що і пишаюсь завжди з вами. Завжди казала, що Коломийська лікарня найкраща, і Коломийська медицина найкраща, і продовжую це казати. І для того, щоб вона була найкращою, дуже багато зусиль було зроблено. І навіть те, що роками вкладалось в Коломийську медицину, розвивалось, те обладнання, ті умови, які ви маєте, сьогодні дало можливість законтрактуватись якнайбільше на велику кількість пакетів. І 21 пакет в Коломийській лікарні – це є дуже-дуже добре. І це на рівні держави дуже знаково. Таких лікарень такого рівня – БЛІЛ-2,
ми мовою медицини розуміємо, що це таке, це є дуже добре. Бо, як правило, лікарні мають 15-14 пакетів. Але це завдяки зусиллям багатьох. Це і оснащення, і умови, як я вже сказала. І, звичайно, завдяки тому, що є кадри, що ви всі на місцях, що ви всі працюєте, що ви маєте змогу розвиватись. Тому що ні одне обладнання не буде працювати, якщо немає медичного працівника, якщо там немає лікаря, якщо немає медсестрички. І ні один хворий не зможе вилікуватись. Тому щиро-щиро вам подяка за ті, за той такий важкий-важкий труд, який є на ваших руках, на ваших плечах. Ми маємо програму великого будівництва. Ця програма є ініціативою президента України Володимира Олександровича Зеленського. І це прекрасна платформа, яка сьогодні дає можливість об'єднувати зусилля. І завдяки цій програмі сьогодні в області відкрито 3 амбулаторії. Зараз ми відкриваємо приймальне відділення. Як це відбувається? Є така річ, називається співфінансування. Так от ця платформа – це є унікальний інструмент для того, щоб всі до цього причетні люди могли долучитися. Народні депутати своїми можливостями, місцева влада, держава. Основною мірою, як ви бачите, підтримує і інвестує. І курс, який взяла сьогодні Україна на розбудову медицини, він є дуже активним. А ще гості з Києва розповіли, вже найближчим часом лікарня матиме ендоскопічне обладнання і МРТ. А також пообіцяли подумати над пропозицією міського голови запровадити у нас санітарну авіацію. Нова амбулаторія. У приміському Корничі відкрили медичний заклад. Це абсолютно нове приміщення, збудоване у рамках програми президента «Велике будівництво». Тут приймають 4 лікарів, обслуговують майже 2000 осіб. Відкриття зробили урочистим, запросили гостей з влади. Про такі умови праці медики Корнича мріяли давно. Кажуть, і лікарі, і пацієнти мають себе почувати комфортно. Це, безумовно, впливає на роботу і, звісно, лікування. Тому відкриття нової амбулаторії тут вважають справжнім святом. Я працювала в багатьох місцях і в селах, в тому числі. Я знаю, яке це велике значення умови праці. Це дійсно має значення для надання якісної медичної допомоги. Ми дуже раді, це дуже велике свято для нас, це дуже великий подарунок для медичних працівників і жителів села. Створені, можна сказати, ідеальні умови для надання медичної допомоги як дорослому, так і дитячому населенню. Ми, тепер наша черга, тепер від нас залежить, наскільки якісною буде допомога. Ми дуже-дуже вдячні за таку можливість. Відкрити амбулаторію в Корничі вдалося завдяки програмі президента «Велике будівництво». Це сучасне нове приміщення. Заклад обладнали усім необхідним. Тепер тут надаватимуть допомогу майже 2000 осіб, які підписали декларації з сімейними лікарями. Їх тут наразі 3, але у планах залучити ще одного медика. На урочисте відкриття амбулаторії приїхало багато гостей – влада міста, району, області, народний депутат Андрій Іванчук та перша заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Садов'як, яка багато років очолювала Коломийську центральну районну лікарню. Я хочу всім подякувати владі всіх рівнів, подякувати тим медичним працівникам, героям. Це є наш другий фронт. І ви молодці. Я всім хочу подякувати. Отче, а вас прошу благословити цю нашу працю на дальнішу. Таку, вже сказав, хотілося, щоб то була профілактична робота. Тільки профілактика, спорт і здоров'я. Більше року я не приїжджав додому. І кожен був сконцентрований на тому, щоб пережити ці такі тяжкі моменти, які нам приніс цей коронавірус. Але життя продовжується. Це вже не перша така амбулаторія, яка змінює наше Прикарпаття на краще. Мені дуже приємно, що робота, не дивлячись на те, що був локдаун, закінчена, доведена. Відчувається, що влада турбується про людей. Тому я хотів би вас привітати, що в Корничі тепер теж. Я пам'ятаю, коли тільки воно все починалося, я був на фундаменті. І зараз яка гарна у нас сьогодні подія, що ми зустрілися, відкривається амбулаторія. Сьогодні маємо можливість зустрічатися і надалі відкривати в рамках великого будівництва і доступної медицини наші заклади. Це дуже важливо, коли вам амбулаторії розвиваються, вам так, як сказали всі, це профілактична допомога.
Але щиро хочу сказати, що рада всіх сьогодні бачити, тому що це рідне місто. Всі наші амбулаторії я прекрасно знаю. Я прекрасно знаю всі наші проблеми. Я знаю, наскільки ви задоволені тим, що насправді ви зараз маєте дуже гарні умови. І тут навіть є житло для лікаря. Тут ви зараз навіть такий важкий період можете роз'єднати потоки і прийняти і пацієнта інфекційного, і неінфекційного. Тут є гарні кабінети для дітей. Вони оснащені. І у вас є також транспорт для того, щоб ви могли швидко і якісно надавати допомогу. Я вітаю вас цим. Цей об'єкт дасть зовсім інші можливості для обслуговування громади. І сьогодні цей об'єкт відкритий завдяки програмам президента, які працюють, співфінансування дало можливість в рамках співпраці з місцевими бюджетами відкрити цей об'єкт. Державної субвенції тут освоєно більше 6 мільйонів і понад 121 тисячу з місцевого бюджету. Це серйозний потужний внесок держави в розвиток територіальних громад. Амбулаторія вже готова до роботи. Щоправда, медики кажуть, дуже хочуть, аби люди приходили до них лише з профілактичною метою. Професійне свято. У Народному домі відзначили День медика. На урочистостях вони отримували вітання та грамоти. Нагадаємо, професійне свято працівники охорони здоров'я відзначають у неділю. Ви завжди стоїте на варті нашого здоров'я, на варті нашого спокою, на варті нашої надії на впевненість у майбутнє. Ви – наші охоронці. Здорового і щасливого життя. Вітаємо вас з нагоди вашого професійного свята. Ваше завдання, ваш обов'язок є допомогти людині, коли вона в стані хвороби. Першу чергу лікуємо Словом, добрим Словом, котре настановляє душу, весь наш організм на самолікування. І церква каже, і перше очисти душу, то сповіді, а потім приймайте лікарство. Так що церква, духовенство і наші медпрацівники, ми об'єднані спільною такою метою, робимо спільну справу. Хочу сьогодні вам щиро подякувати за те, що ви зробили стільки праці, особливо цей час пандемії. Ми просимо вшанувати хвилини мовчання всіх медичних працівників, які вже відійшли у вічність. Найщиріші вітання від імені президента України Володимира Олександровича Зеленського. Побажати вам міцного здоров'я, перш за все, успіху у вашій професії, у вашій науковій роботі, яка є неоціненною сьогодні. Особливо в останній час, в час пандемії, яка забрала велику кількість життів за 7 років, двічі більше, ніж забрала війна на Сході. Це страшні показники. Тому мені дуже приємно вас тут всіх вітати, а ваш чин щоденний, який ви робите, кожен на своєму місці, він є тим яскравим свідченням. І, власне кажучи, ті результати, які ми бачимо сьогодні, то кількість одужавших і те, що на пандемія і пішла на спад, ми активно рухається не тільки Івано-Франківська область, вся Україна до зеленої зони, це є пряма заслуга ваша. Тому нехай Господь благословить вас на вашій ниві. А від себе я передаю вам вітання і запевняю Богу. Я і благодійний фонд, який я заснував, робив все, що можна і не можна. Все таки непростий для нас цих час. Починалося ще, коли не було ні масок, ні рукавиць, ні костюмів. Пам'ятаються перші доставки з Китаю. І коли там мої хлопці не сказали, що настільки держави між собою воюють, хто скоріше отримає той чи інший захисний якийсь матеріал.
Потім було літо, потім думали, що воно все закінчиться, потім прийшло розуміння, що це все дуже небезпечна, смертоносна хвороба. Аж багато років вітала з цієї сцени вас як головний лікар і завжди про це згадую. Дуже часто за тим шкодую, я сумую за вами. І повірте мені, ви ті найближчі в моєму медичному середовищі, до нашої медичної галузі, про яких я щодня думаю, і мені би дуже хотілося, щоб у вас все було гаразд. І завжди Андрій Володимирович каже, як там наша коломийська медицина, що їм треба. Тут ми завжди будемо піклуватися про вас, бо ви є наші рідні. І сьогодні я щиро серцем маю нагоду вас привітати і передати вітання від міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, подякувати вам за ту сумлінну працю, за ту, знаєте, справді всі кажуть, що ми як на війні, ми рік прожили як на війні. Ми були озброєні не тим, що нижче, а тим своєю любов'ю, своїм піклуванням про наших пацієнтів. І це дає життя, не так як війна, це те, що на якій гинуть. Я вам дякую за це. Добра жінка, добрий лікар, добрий адміністратор, менеджер. Ми бажаємо вам здоров'я і хай Бог віддає на ваших дітей і внуків дочекати, благословити їх. За все те добре, що беремо. Які дороги у Коломиї ремонтуватимуть першочергово? Днями розпочалося відновлення вулиці Шкрумеляка. За які шляхи візьмуться далі, розповів коломийський міський голова Богдан Станіславський. Ми зараз основні кошти хочемо витрачати на дороги. І свої, і соцеконом. Тобто це і вулиці Хмельницького, це, ми планували Довбуша, але Довбуша цього року не буде, тому що треба провести каналізування, водовідведення, підготувати ту вулицю Довбуша, і тоді ми плануємо її на другий рік. Але вулиця Шкурмаляка, Чайковського, Кобилянської, Винниченка, Староміська, оце такий план у нас. Тобто нам на цей рік треба знайти соцеконому 60 мільйонів. Якщо ми це знайдемо, то ми центр розвантажимо повністю. Поліцейські Івано-Франківщини розслідують смертельну ДТП. Аварія сталася на Тисминичині. Водій у стані сп'яніння вчинив наїзд на двох пішоходів, один з яких загинув на місці події. Слідчі встановлюють всі обставини, розпочавши кримінальне провадження. Водія транспортного засобу затримано. Далі коментар начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Любомира Маланчина. 18 червня 2021 року, близько 3 години ночі, в селі Липівка Тисминської територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої один чоловік загинув і ще одна особа отримала тілесні ушкодження, з якими знаходиться у лікувальному закладі. Місцевий житель, якому 20 років, керуючи автомобілем марки Volkswagen Golf та перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, на повороті дороги ліворуч не справився з керуванням, виїхав на праву узбіччя, де вчинив наїзд на двох пішоходів. Від отриманих травм один пішохід, як я вже говорив, загинув на місці події, а другий пішохід доставлений з травми до лікувального закладу. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 зі значком 1 Кримінального кодексу України. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Водія автомобіля затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає громадян не сідати за кермо у стані сп'яніння. За такі дії законно посилена відповідальність. Приїхали на конфлікт, а виявили наркотики. 17 червня після опівночі коломийські поліцейські отримали повідомлення про конфлікт між чоловіками на вулиці Старицького. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці врегулювали суперечку. Але у спілкуванні помітили, що один із чоловіків нервується та поводиться підозріло. Правоохоронці запідозрили, що той перебуває в наркотичному сп'янінні. При поверхневій перевірці патрульні виявили близько десятка згортків, ймовірно, наркотичних речовин, які направили на експертизу. Правоохоронця повідомив, що наркотики він зберігає для власного вживання. У межах слідства буде встановлено, де він придбав наркотичні речовини та з якою метою. Слідчі розпочали кримінальне провадження, інформує сектор комунікації поліції Івано-Франківщини.
8 медалей та звання майстра спорту привезли коломийські важкоатлети з Хмельницького. Там відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед дорослих та 16-літня універсіада серед закладів вищої освіти. Враженням від змагань із нами поділилися спортсмени і тренери. Я вважаю, що виступ буде, в принципі, не удачно. Маємо 8 медалей, бо там виступала, тож було чемпіонат України і універсіада. Я так думаю, що для школи, це для клубу, для Коломиї, це нормально, бо це дорослий чемпіонат. 8 медалей, я думаю, що дуже непогано. У чемпіонаті України в Хмельницькому змагалися 300 досвідчених дорослих спортсменів. В універсіаді брали участь команди майже з усіх областей, які представляли 32 заклади вищої освіти. Сильнішого з-поміж себе визначали 111 спортсменів. Від Коломиї їхали 5 важкоатлетів, 4 хлопці та одна дівчина. У цій когорті і наша землячка Віталія Филипів на чемпіонаті посіла 5-те місце, в універсіаді – 3-те. Результатом цього разу спортсменка не задоволена. У рибку я порвала 80 кілограм, штовхнула 98. Рибку я стала друга на універсіаді, у поштовху стала третя, відповідно стала третя. Результатом не задоволена, то не допрацювала, багато переживань було якось, і це помішало мені здобути ті медалі, і здобути той результат, який я хотіла. Зробила висновки, рухаюсь далі. Коломиянин Богдан Томяк у цьому виді спорту вже понад 10 років. Він бере участь у змаганнях як спортсмен та працює як тренер. Цього разу на чемпіонаті у Хмельницькому своїм результатом задоволений. Каже, налаштувався і все вдалося. Так, я задоволений на всі 100, бо тому що є медаль. Ну, є результат, і від цього тоді вже є медаль. В першу чергу ми ставили за мету результат, і завдяки цьому вже получилася медаль. В ривку я підняв 150 кілограмів. Це зайняло друге місце в ривку. В поштовху підкорилось мені 180 кілограмів. І в сумі двоборства 330 кілограмів. Цьогоріч це вже друге призове місце у спортсмена. В кінці року матиме ще одні змагання, де теж планує перемогти. Зараз певний такий відпочинок. Відпочинок трішки, бо тому що був на початку року так само був Кубок України серед дорослих. Я там посів 3-те місце. Я зараз був чемпіонат. Зараз трішки такі підтримувати форму, трошки відпочити. І в кінці року так само буде знов Кубок України. Планується серед шкіл ШВСМу. І туди будемо готуватись так. Коломиянин Владислав Барчук у важкій атлетиці майже 7 років. Каже, тренується щодня по кілька годин, і це дало успішні результати. У Хмельницькому став бронзовим призером у ривку та виконав норматив майстра спорту України. У ривку я вирв 140 кілограм, в поштовху підняв 170 кілограм. Результатом задоволені, бо довго готувалися. Зараз спортсмени відновлюються, відпочивають, тренуються і готуються до чергових змагань, які відбудуться у Бахмуті. Двоє спортсменів – Станіслав Березін та Микола Кащук – претендують виконати там норматив майстра спорту. Їдемо в Бахмут, маємо вести 5 чоловік. Филипів їде, їде Барчук, їде Кащук, їде Урбанович. Ну, я їду, я Петрина, да, бо грошей на 10 чоловік не стає. Сподіваємось на медалі. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.